Вітання в студії Олександра Литинська. Якщо Спориж довго восени не змінює свого кольору, у народі очікують на щедрий врожай зернових наступного року. А от про погодні умови найближчої доби неділі 22 жовтня пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході цієї ночі ртутні стовпчики коливатимуться в межах 7-градусної поділки. У денний час прогнозується 12-16 тепла. Стоятиме мінливо-хмарна погода місцями в супроводі невеликих дощів. На півночі теж передбачається мінлива хмарність на більшій частині території разом з нерясними опадами. У Житомирі цієї доби плюс 7-10, а в Чернігові та Сумах термометри фіксуватимуть від 0 вночі до плюс 8 у день. Температура повітря на сході становитиме 2-5 градусів у нічний час. Денний максимум близько плюс 10. Тут також захмариться і подекуди можливі незначні опади. Хмарна з проясненнями погода прогнозується на півдні країни. Суттєвих опадів не очікується. Температурні показники коливатимуться від 11 до 16 вище нуля. У Криму температура повітря в нічний час буде на рівні 11-градусної поділки та до плюс 16-18 зростуть ртутні стовпчики в денні години. Мінлива хмарність на півострові може відзначитися нетривалими дощами. У центрі переважатиме теж похмура й дощовита погода. Стовпчики термометрів триматимуться в межах від 5 до 8 градусів у нічний час. У день передбачається 9-12 вище нуля. Пронівщина – це історична місцевість у Солом'янському районі Києва. На її території розташовуються вулиці Гаріна, Громової, Кишинівська, Можайська та Олексіївська. Походження назви Пронівщина києвознавці пов'язують із прізвищем власника – князя Семена Пронського, котрий отримав ці землі в управління 1544 року від київського воєводи за заслуги у війні з Кримським ханством. У 19 столітті Пронівщина перейшла у власність митрополичого будинку Софії Київської. Відтоді у місцини виникла ще одна назва – Софійські дачі. На початку 20 століття землі колишніх дач були поділені на 400 ділянок. Щоправда, забудовувати їх будинками почали лише у 1950-х. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці стоятиме мінливо-хмарна, але здебільшого суха метеокартина. Температура повітря протягом нічних та денних годин становитиме 6-10 тепла. Вітер південно-східний – 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!